хотів би пояснення. Дякую за можливість надати пояснення. Ну, перш за все, я хотів би спробувати прояснити те питання, з приводу якого тут, якому досить багато уваги тільки що було приділено. І суддя, і представник наполягали на тому, що оце ось клопотання про відкладення розгляду справи до суду доставив особисто Павленко. Так, наполягали. Дискусія точилася з приводу того, як це підтвердити. Я хотів би звернути увагу, що згідно з текстом постанови, ухваленої суддею Котю Іриною Васильівною, аркуш першої постанови, підстава для відмови у задоволенні клопотання про відкладення розгляду справи було саме те, що заяву особисто приніс до суду не Павленко. Я не можу зрозуміти, що не можу зрозуміти позицію скаржника, на чому вона ґрунтується, складається враження, що скаржник та її представники просто не ознайомилися зі змістом постанови. На мій погляд, положення статті 268 КУпАП, вони однозначні. Наявність клопотання з поважних, не, чи є поважні причини, чи неповажні причини наводяться в клопотанні про відкладення розгляду справи. Це безумовно підстава для відкладення розгляду справи. В даному випадку те, як було відмовлено в задоволенні клопотання, о, на мій погляд, це безумовно порушення. Це порушення процесуальних прав Павленка, розгляд справи за наявності такого клопотання. Сила цього, юридична сила чи значимість цього клопотання ніяк не залежить від того, що безпосередньо його доставив до суду представник Канібалоцький. Але я не хотів, на мій погляд, от саме така мотивація для відмови в задоволенні клопотання, відмова в зв'язку з тим, що доставив його представника на особисто особи, щодо якої розглядається справа, це також одне з багатьох підтверджень саме упередженості судді при розгляді справи. Але це далеко не основний довід на користь того, що має місце не помилка, а має місце саме упередженість. На мій погляд, мотиви, з яких суддя продемонстрували явну упередженість при розгляді справи, правового значення немає. Я не думаю, що є потреба відповідати на доводи скарги, де оспорюється положення, яке не було вміщено у оскаржуваному рішенні. У рішенні не стверджується про те, що Павленко був учасником автомайдану. Закон не встановлює особливостей дисциплінарної відповідальності щодо осіб, які були учасниками автомайдану. Є загальні склади дисциплінарних проступків, є поняття порушення присяги, є поняття істотного дисциплінарного проступку. Тому, на мій погляд, на ці доводи, що Павленко не брав участь в автомайдані, відповіді давати не потрібно. Я хотів би звернути увагу на те, що відрізняє справу, дисциплінарну справу стосовно судді Котя від інших справ, які стосувались розгляду справ про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 122 зі значком 2. Неодноразово вже у дисциплінарній практиці Вищої ради юстиції і дисциплінарних органів Вищої ради юстиції порушення, допущені при розгляді таких справ за статтею 122 зі значком 2, були кваліфіковані як порушення присяги та істотний дисциплінарний проступок згідно з чинним законодавством. Справа стосовно судді Котя відрізняється від цих справ, тому що, на мій погляд, у цій справі наявні особливо яскраві докази упередженості судді. Суб'єктивний момент, суб'єктивне ставлення судді до допущених нею порушень. Допущення порушень тут не оспорюється. Суб'єктивний момент, як правило, найважче довести. В даній справі, на мій погляд, доведення наявності упередженості судді складнощів не являє. Я зверну увагу тільки на найбільш яскраві підтвердження такої упередженості. Стосовно відмови у допиті шести свідків. Про допит шести свідків заявлялося клопотання. Адвокат задав риторичне питання, яким чином судді сформувати внутрішнє переконання? Шляхом дослідження доказів, до яких належать пояснення свідків.
Суддя цього не зробила. Але надзвичайно важливо, і це рідкісний випадок, надзвичайно важливо, з яких мотивів було відмовлено в задоволенні клопотання про допит цих шести свідків. Мотив наведений у журналі судового засідання. Мотив наступний. Свідки, заявлені Павленком, будуть давати аналогічні показання йому самому. Тобто, такий мотив підтверджує лише те, що були свідомо відкинуті докази на користь невинуватості особи. Це текст журналу судового засідання, який наявний в матеріалах справи, який відсканований, ви можете подивитись, аркуш справи 36-й. Знизу знаходиться підпис судді. Коті Ірина Васильівна, вона розписалася в своїх мотивах, в мотивах, з яких було відхилено клопотання про допит свідків. Наступний, надзвичайно яскравий момент. На підтвердження своєї невинуватості Павленко надав відеозапис, який узгоджувався, до речі, з переліком свідків. Він стверджував, що у супроводі тих осіб, яких він просив суд допитати як свідків, 29 грудня він знаходився не в Київській області, не в Нових Петрівцях, а в Херсон, в місті Херсоні, у приміщенні торгівельно-розважального центру. І надав відеозапис камер спостереження з цього центру. У сторони захисту були сумніви, чи сприйме суд цей доказ як належний доказ, чи не виникне у суду сумнівів у, скажімо так, доказовій силі цього доказу з огляду на його погодження. Тому, крім того, що був наданий диск, було заявлено клопотання про витребування відеозапису в торгівельно-розважальному центрі суду. Відеозапис, наданий стороною захисту, був в судовому засіданні оглянутий. В журналі судового засідання видно, як відображено, як захисник посилався на те, де саме на відеозаписі зафіксовано Павленка. Тобто ця обставина в суді була. Я переглядав відеозапис, кожен з вас може зробити те саме, я думаю, дехто із вас зробив це, готуючись до сьогоднішнього засідання. Якість запису прекрасна. Можна освітлення чудове, можна ідентифікувати осіб, які на ньому зображені. Я не буду давати оцінку відеозапису, жодної оцінки давати не буду. Але я зверну увагу на послідовність дій судді. Клопотання про витребування відеозапису з торгівельно-розважального центру було відхилено з тих мотивів, що відеозапис уже оглянуто в судовому засіданні, але при винесенні постанови цей відеозапис було визнано недопустимим доказом. На мій погляд, це яскраве свідчення упередженості. Хотів би зупинитись і на третьому моменті, насправді їх набагато більше. Ще раз повторюся, я веду мову лише про те, що безспірно, на відміну від багатьох інших аналогічних справ, тут безспірно свідчить про упередженість судді. Це практика по аналогічній категорії справ. При підготовці до розгляду відповідної справи було витребовано тексти постанов за статтею 122 зі значком 2 із суду. Ці тексти, всі, які суд зміг надати, були надані. Десь судом було надано, якщо не помиляюсь, 30 постанов. При підготовці до розгляду дисциплінарної справи мною, як доповідачем, було проаналізовано хронологію винесення цих постанов. Я зазначу, що в жодній з цих 30 постанов не було накладено стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами. Але, з огляду на те, що редакція статті 122 зі значком 2 змінювалась, і стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами не завжди було передбачено цією статтею, були відкинуті, і в рішенні ви не знайдете посилання на ті постанови, які були ухвалені в той час, коли стаття не передбачала позбавлення права керування транспортними засобами. Залишилося 16 постанов. 14 постанов про накладення штрафу, одна постанова про застосування застереження, одна постанова про застосування усного зауваження. Це практика із 2008 року. Ті статистичні дані, які наведені в скарзі, не спростовують жодної букви із висновків третьої дисциплінарної палати, які наведені у цьому відношенні. Жодної букви. З 2008 року і
До моменту розгляду справи стосовно Павленка справ було багато, жодного разу не застосовувалось позбавлення права керування транспортними засобами. В цій справі воно було застосовано на максимальний строк після слів про те, що Павленко, зокрема, я не буду зупинятися на тому, що вже прозвучало в питаннях колеги в відповідях Ірини Васильівни, зокрема, після слів про те, що обтяжуючих обставин при розгляді даної справи не встановлено. Після цього був висновок про те, що треба застосувати стягнення, максимальне стягнення, причому найбільш жорсткого виду, передбаченого цією статтею. На мій погляд, висновок палати про умисність допущених суддею Коті Іриною Васильівною порушень, він обґрунтований. В ході сьогоднішнього розгляду він не був спростований. Я прошу вас залишити скаргу задоволення, без задоволення, а рішення третьої дисциплінарної палати без змін. Дякую. Колеги, ще запитання будуть до судді, до помічника? У вас немає? У вас щось було? 20 секунд, дозволите. Як у судді не було можливості зрозуміти, навіщо якийсь працівник ДАІ склав неправдивий протокол про людину, яку він ніколи не бачив, точно так же, я звертаю вашу увагу, дисциплінарною палатою не наведено хоч найнеймовірніший варіант, який мотив був у судді винести це рішення. Ми вже з вами тут бачимо, це не політичний мотив, бо вже після перемоги революції адвокат продовжував казати, що він не брав в неї участі. Тобто це не політичний мотив, або будь-якого іншого мотиву немає, його не існує. Навіщо суддя незнайому їй людину несподівано позбавила прав? І ваша честь, останнє, Європейський суд у справі все-таки Вовк проти України зазначив, що коли суддю було звільнено за порушення присяги через 4 роки після порушення, він 4 роки пропрацював і його звільнили, то це було неправильно. Тут суддя, звичайно, не 4, а 3 роки пропрацювала після цього порушення. Але ми все-таки, Волко, вибачте, проти України, але ваша честь, все-таки врахуйте, що людина 3 роки після цього пропрацювала, до неї немає претензій, вона справляється там, де 4 судді залишилися на все місто. І ми просимо вас це врахувати, і якщо не зняти стягнення, то знизити його і дати людині можливість продовжити працювати і довести. У неї ж будь-яке наймаленьше порушення, ви її звільните, тому що у неї вже було інше стягнення. То дайте людині можливість спробувати все-таки довести, що вона має можливість бути суддею. Хоча вообще, звичайно, я все-таки вважаю, що строк тут був річний, але в будь-якому випадку я прошу вас все-таки враховувати, все-таки дати можливість людині продовжити працювати. Більше ніж 20 секунд. Перепрошую. У мене запитання до судді. А ви спеціалізувались на цивільних справах, я зрозумів, так? А адміністративні, це була теж ваша спеціалізація? Ні. Коли я працювала в Комсомольському суді, у нас була загальна спеціалізація. Це тобто вже не було конкретної спеціалізації, тобто і кримінальні розглядали, і цивільні, і адміністративні всі? Да. Все, дякую. Ага. Якщо інших запитань немає, будь ласка, Микола Володимирович. Ірина Васильовна, скажіть, будь ласка, я від адвокатів почув цю інформацію. Вас раніше притягли до дисциплінарної відповідальності? Це в 10-му році було. Скільки раз? В 10-му році два рази. Два рази в 10-му році? Так. За що? Одне за тривалість на розгляду справи, яка потягла, якщо я правильно інтерпретую те, що почув від адвокатів, яка потягла за собою неможливість притягнення правопорушника до відповідальності? Ні, це була цивільна справа. А? Цивільна справа. Але затривалися на розгляду. Я думаю, що аналогічно буквально. Це один випадок, а другий за що? Коли були зміни до КАС, у нас ЦПК КАС, підсудність справи КАС і ЦПК, оце там у нас була трошки така незрозуміла ситуація. Я прийняла до розгляду цю справу, а її повинен був розглядати наш окружний адміністративний суд. Спасибі, вибачте. Ще запитання будуть? Немає? Пропоную до нарадчої кімнати.